Привіт! Я Антон, редактор української Вікіпедії. У цьому відео я розповім про категорії у Вікіпедії. Що це таке, як додати категорію до статті і як створити нову категорію. Категорії у Вікіпедії допомагають упорядковувати статті, полегшуючи читачам пошук відповідної інформації. Внизу кожної статті ви знайдете посилання на категорії, до яких належить стаття. Ці категорії утворюють ієрархії – від широких тем до більш конкретних, допомагаючи вам орієнтуватися в пов'язаних темах. Наприклад, стаття про Джамалу входить до категорії «Українські співачки», де зараз 411 статей. Ця категорія, в свою чергу, входить до категорії «Українські музикантки», а вона входить до категорії «Музикантки за країною» і так далі. Категорії можна використовувати як інструмент пошуку інформації на певну тему. Ви можете шукати їх знизу кожної статті або у полі пошуку зверху кожної сторінки. Для другого способу починайте свій запит із префіксу «категорія двокрапка». Зараз я показав категорії у версії Вікіпедії на комп'ютері. У мобільній версії вони не відображаються. Щоб побачити їх, ви можете перейти на десктопну версію за посиланням знизу або завантажити додаток Вікіпедії для Android чи iOS. Наприклад, у додатку для Android потрібно натиснути на кнопку із трьома горизонтальними крапками зверху статті і обрати пункт категорії. Тепер давайте подивимось на те, як додати нову категорію до статті. Знову ж таки, я буду показувати це з десктопної версії Вікіпедії, бо тут найзручніше редагувати. Щоб перейти до інтерфейсу редагування Вікіпедії, натисніть кнопку «Редагувати зверху статті». Далі натисніть кнопку із трьома горизонтальними рисками зверху справа і оберіть пункт «Категорії». Тут ви можете додати якусь нову категорію, а також прибрати чи змінити вже наявну. Після завершення змін не забудьте натиснути на синю кнопку «Застосувати зміни» зверху сторінки. А після завершення редагування статті кнопку «Опублікувати зміни». Тут я показав редагування через візуальний редактор. Режим, який простіший і зручніший для новачків. Більш досвідчені дописувачі можуть скористатися редактором Вікікоду, який відкривається за посиланням «Редагувати код». У такому разі потрібно прокрутити віконце редагування до кінця і знайти список категорій. Далі ви можете додавати, змінювати і прибирати категорії за таким же принципом. У коді мають бути дві відкривальні квадратні дужки, префікс «Категорія двокрапка», назва категорії, потім дві закривальні квадратні дужки. Також зареєстровані користувачі можуть підключити собі інструменти, які спрощують роботу з категоріями, наприклад, додаток HotKey. Для цього перейдіть у свої налаштування на панелі зверху, виберіть розділ «Додатки», прокрутіть до підрозділу «Редагування», поставте галочку поруч із назвою цього додатку і натисніть синю кнопку «Зберегти знизу». Після цього ви зможете змінювати категорії з інтерфейсу читання статті, і при цьому не обов'язково буде тиснути кнопку «Редагувати». Наприклад, кнопка «Плюс» на початку списку категорій дозволяє додати нову категорію. Кнопка «Мінус» біля кожної категорії дозволяє прибрати категорію. Кнопка «Плюс-мінус» біля кожної категорії дозволяє змінити її. Зараз ми розібралися, як технічно додати категорію. А як знати, яку саме категорію додати? Тут раджу подивитися на приклади інших статей на такі ж теми. Наприклад, якщо редагуєте статтю про Джамалу, можна подивитися на статті про інших українських співачок. Також ви можете відкрити статтю на цю тему в інших мовних розділах Вікіпедії, подивитися, до яких категорій вони належать там, і переглянути, чи є в цих категорій аналог в українській Вікіпедії. Зрештою, хочу показати вам, як створити нову категорію Вікіпедії. Перейти на інтерфейс створення нової категорії можна кількома способами. Я зараз покажу один з них. Ввести в поле пошуку точну назву категорії, обов'язково ввівши перед нею префікс «категорія двокрапка» без пробілу. Якщо такої категорії немає, система запропонує вам створити її. Зверніть увагу на текст. Ви можете створити сторінку назву сторінки у Вікіпедії або подати на неї запит. Натисніть на посилання червоного кольору і воно переведе вас на інтерфейс створення категорії. У більшості випадків на сторінці, яку ви створюєте, достатньо просто вказати ширшу категорію, до якої буде належати ця категорія. За таким самим принципом, як ми щойно додали категорію до статті, і зберегти сторінку. Далі потрібно вручну проставити категорію до кожної зі статей, де вона має бути. Сторінка категорії буде оновлюватись автоматично. На цьому поки все. Читайте і дивіться більше за посиланням в описі відео.
Підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соцмережі, щоб не пропускати корисні новини і можливості.